відмінні різдвяні емоції подарували словотичанам організатори різдвяного вечірнього параду 6 січня. Чудове видовище, відмінна нова традиція, яскраво прикрашені машини, Дід Мороз, Снігуренька та інші казкові герої – все було надзвичайно яскраво і нестандартно. Велика подяка всім учасникам цього параду. Про організаторів та реалізаторів цієї ідеї докладно розповімо на наступному тижні.